Майже 10 років тому подружжя Назарів придбало тут стару занедбану хату, щоб започаткувати тут власну справу. Зараз їхнє господарство налічує близько 80 кіз. Займатися розведенням свійських тварин Тарас Назар почав 7 років тому, придбавши пару козенят. Це все починалось просто як хобі. Люблю тварин з самого дитинства і завжди ще там з мамою в мене були війни, там починаючи від якихось рибок, хом'ячків, пташок, і ну, закінчилось тим, що ми зараз маємо. Так дитяча мрія про власну ферму переросла у сімейну справу. Зараз на його господарстві живуть кози заанненської, англонобійської та бурської порід. Це вважається там білою німецькою. Німці зі своєю прагматичністю селекціонували кіз так, щоб нижчі ноги, відповідно, нижче голова до землі, легше їсти траву, йдуть менші затрати в тварини для того, щоб вона наїлася. Проте головне навіть не порода, а якість молока та продуктів з нього, каже Тарас. Це англонобійська порода кіз. Тобто, насправді, вони взагалі були в Європі штучно виведені. Сир отримує такий легкий горіховий присмак. Випасають кіз практично весь рік – на пасовиську або в лісі, каже господар. Особливо тварини люблять яблука. Окрім кіз, у себе на фермі Тарас розводить свиней мангалів і тримає джерсійську корову. Це, скажімо так, помість джерсійської породи з нашою чорнорябою. Якість молока, вміст білків досить високий і дуже притаманний такий пломбірний присмак. А своєю метою чоловік вважає зелений туризм. Не знаю, привити любов до тварин, можливо, навіть культуру споживання натурального продукту, зацікавити дітей, школярів. А ще Тарас експериментує із виробництвом сирів з козячого молока. Деякі різновиди, каже, вийшли схожими на ті, які він куштував у країнах Європи. Фермер намагається створювати власний унікальний продукт. Наприклад, оцей сир. Цей сир немає ніде, тільки ми його придумали. Це сир, так би мовити, який довгого дозрівання, скажімо так, ці головці приблизно 8 місяців. Тобто це от старт, від коли можна її їсти. Тільки молоко і закваска. Нічого зайвого у сир Тарас не додає. Свій продукт виготовляє для родичів, друзів та відвідувачів екоферми. Ну а головні охоронці господарства – пара підгалянських вівчарок, які всюди супроводжують свого господаря.